Добрый вечер, дорогие друзья. Спасибо, что пришли. Добрый вечер. Вот, у нас сегодня будет два отделения в нашем концерте. Первое будет немножко необычное для нас, так сказать, для людей с нетрадиционной музыкальной ориентацией. Вот, а второе будет уже более такое традиционное. Вот мы записали недавно пластинку, новый проект, который и называется немножко по-другому «Плотник 82». И там он такой больше электронный, экспериментальный. Вот. И мы, собственно, сейчас вот попробуем вот его, так сказать, полностью и вам показать. Поэлектроничать и поэкспериментировать. Прошу ласкаво, стиха сам собі заплачу, так ніхто і не почув, бо на піші здіймати без публіки лент і читатиму по колу, сам собі досхочу. Ті самі монологи про ті самі проблеми, крутись постійно крокує, невгамовне життя нас до самої смерті, на порог стоптує, за вітром відлітає назавжди без вороття, чи то просто в тому вино, чи до пекла безодню, побутована вічність на наших костях. Може, когось то і тішить, ані трохи ні легше мені. І прострілює серце страх. Я не встигну зробити деякі речі. Стилі і зустрінись з тобою, бажаю встигнути.